природа в нас найкраща. Ліси, річки, поля. А що ще є для щастя? Країна все ж моя, і хоч усе так гарно. Та ось біда у нас, війна на Україні. Воює наш Донбас, солдати смертю гинуть від рук братів своїх. А вдома їх чекають і вірять в силу їх. Усюди дуже добре, але ж удома краще. Люблю свою країну, люблю, вона найкраща. Улюблена країна щастя нам бажає, найкраща країна нас оберігає. Мама ласкає, тато навчає, Україна, сім'я, батьківщина моя. Патріоти не відають страху, герої у серці навік. Знову тінь промайнула над полем, то з гармати у хлопців стріляють. Не сумуйте, клянуть тополе, герої не помирають. Знову тінь промайнула над полем, то з гармати у хлопців стріляють. Сумуйте, клянуть тополе, герої не помирають. Вони віддали життя своє заради нас, заради кращого майбутнього. У мирі пішли за покликом душі, а не ісполнять приказ, пішли у вічність, як птахи у вирій. І кожне місто з обіймами зустріне, коли прийдуть ті, що кулею не вбиті будуть на тобі, що проклинають війни, але йдуть у бій, забувши все на світі. Звичайно, коли воля є метою всіх, якщо за волю побиваємо ми ворогів за нашу Україну. Загинути не гріх, інакше хто її врятує, якщо не ми. Прийде година, коли відсвяткуємо перемогу, зустрічаючи героїв своїх на поріг. Єдина Україна, дякуємо Богу і не забудем тих, хто не полів, ми не забудем тих. Знову ті промайнула на поле, зернати у хлопці стріляю. Зумуйте, клянуть до поле, Дякую.
Я мама сина з 13-го батальйону Олексія Рименко. Зараз Алюша в госпіталі лікується, але на початку серпня, липень і до початку вересня з російської території обстрілювали градами. Я кожного дня чекала звісточки, і не тільки я. І хвилювалася не тільки за сина, а за всіх бійців, які були поряд. І біль ця в мені проросла віршами. Я пишу пісні, вірші, але цілий рік майже я не писала ні віршів, ні пісень. Вірші писала, пісень не писала, тому що не могла писати. Молитва була. Не ночі, не дня не було, а завжди молитва. Хвилювання ці, нема чужих дітей. Є тільки спільна ідея, спільне діло. Ми волонтерами з чоловіком працюємо. Працювати сказати не можна. Нас просять, і ми виконуємо свій обов'язок громадський, тому що не можемо сидіти вдома, коли потрібна допомога. І я бажаю, щоб всі були волонтерами. І я знаю, що вся Україна волонтери. Немає жодної організації, немає жодної школи, ліцею, університету, де не можна назвати всіх, хто не займався б волонтерством. Тому і зараз оце міроприємство, яке відбувається, це пам'ять Небесної Сотні, Небесна Сотня Пантеон називається, але це продовження Небесної Сотні в тих воїнах, які не повернулися з АТО. Це пам'ять героїв, які повинні бути незабуті. І це спільна справа, перша спільна справа, яка буде і далі в Чернігові продовжуватися. І якщо цю ліпту кожен привнесе, з арт-терапії, як кажуть зараз, от це потрібно не тільки нам, а і воїнам, і близьким, хто загинув в АТО, і взагалі-то всім людям, щоб воно нас об'єднувало. Це всім потрібно людям. Життя я пісня,
Віктор Сосюра. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі. Дівочі, дитячі усмішці, в дівочих очах, у стягі, в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у зібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, у тих пурпурових. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить, не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Патріотичний проєкт «Небесна сотня Пантеон» має на меті об'єднати всіх нас, громаду нашого міста, навколо любові до нашої рідної землі. Тому що нема нічого кращого, як жити і ходити по рідній землі. І я хочу, щоб ми зараз сказали вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за нас, за нашу рідну землю, за нашу вільну Україну. Такі заходи, як сьогодні, будуть проходити по всьому місту, по всіх бібліотеках нашої бібліотечної системи, по музичних закладах міста. І ми запрошуємо вас до участі в цих заходах, тому що культура і мистецтво зітруть суперечності між людьми, об'єднають нас всіх навколо любові до рідної землі, до нашої святині, до наших духовностей і поваги один до одного. Я дякую всім, хто сьогодні брав участь у цьому заході, і бажаю вам миру, спокою і всього найкращого, щоб нарешті скінчилась ця нав'язана нам страшенна війна. Всього вам доброго.